Бойові дії країни-агресора щодня призводять до втрат серед військових та мирного населення. Ускладнюється ситуація на окупованих територіях. Як наслідок – гуманітарна катастрофа. Сотні тисяч українців в зоні лиха потребують гуманітарної допомоги. Справжньої гуманітарної допомоги, а не тієї квазі-допомоги, яку вже в 12-й раз незаконно збираються переправити на Донбас Російська Федерація, яка складає з пального для танків і зброї для терористів. Необхідну матеріальну допомогу постраждалим на Сході зголосились надати європейські партнери. Це дозволило протягом 2014 року не допустити на Донбасі гуманітарної катастрофи. 73 мільйона євро, які надані Євросоюзом в 2014 році, допомогли нам задовольнити найнеобхідніші потреби постраждалого населення і належним чином підготуватися до зимового періоду. А створений в жовтні 2014 року механізм цивільного захисту ЄС сприятиме посиленню координації надання гуманітарної допомоги між Україною, Європейською комісією та країнами-членами Європейського Союзу. Оскільки Євросоюз з самого початку ескалації конфлікту на Донбасі надавав гуманітарну допомогу, припиняти цю практику партнери України зі Старого світу намірів не мають, зазначив єврокомісар з питань гуманітарної допомоги та кризового управління Христос Теліанідес. Я можу оголосити, цього року Європейська комісія планує виділити 15 мільйонів євро гуманітарної допомоги. Ця сума піднімає загальний обсяг гуманітарної допомоги, яку надає Європейська комісія і країни-члени Європейського Союзу, до понад 92 мільйонів євро. Також єврокомісар зазначив, конфлікт на Донбасі призводить до складної гуманітарної ситуації, а тому вже найближчим часом допомогу отримують всі, хто потерпає від збройного протистояння. Хочу ще раз запевнити вас у нашій рішучості продовжувати надавати допомогу тим, хто її потребує. Внутрішньопереміщеним особам, тим, хто залишається у зоні конфлікту, біженцям у сусідніх країнах або тим, хто повертається до своїх домівок. Також під час зустрічі з єврокомісаром глава держави зазначив таке. Злочини проти людяності та тероризм, від яких страждає Україна, має отримати адекватну відповідь з боку Європейського Союзу. Я також проінформую, що ми збираємося звернутися до Гаагського трибуналу, який має розглянути ці злочини. Варто зауважити, що єврокомісар Христос Теліанідес засудив теракт у Маріуполі та закликав відповідальних за ескалацію конфлікту припинити бойові дії.